Закарпатський обласний центр легеневих хвороб – реанімація. Щодня сюди потрапляє щонайменше троє пацієнтів. Ніхто ніколи не знає, чи повернеться знову додому. Падаючи з ніг у спецкостюмах, медики рятують життя хворих, нерідко наражаючи на небезпеку і власне життя. І в таких темпах живуть вже другий рік. Темпи поширення коронавірусу в області, на жаль, зростають шалено. Все більше хворих потребують інтенсивної терапії. Раз є багато виявлених хворих, то і багато госпіталізуємо хворих. На сьогодні досить заповнені лікарні, вже більше як 50%. Хворі все-таки важчі, більш швидко розвивається у них ця клініка, і багато хворих кисневозалежних, і багато хворих знаходиться у відділеннях інтенсивної терапії. Важкі пацієнти, виснажені медики ледве витримують навантаження і спецмережі. Кисню вроді в нас хватає і точок, і багато у нас кисневих концентраторів. Але якщо ми зараз підключимо всі кисневі концентратори, то навряд чи витримає все енергосистема. Більшість хворих, які потрапляють у медичні заклади, не вакциновані. Те саме стосується і пацієнтів, які лікуються у палатах інтенсивної терапії. Більш ніж 99% померлих від коронавірусу в Україні за останні 3 місяці були нещеплені. Навіть летальні випадки, які ми маємо за останній тиждень, це не один, не два, це щоденно 4, 6, 7 хворих осіб. Сім'ї втрачають близьких людей, а цих втрат можна не мати. На цю тему проведено чимало досліджень. Експерти зазначають, що згідно статистичних даних, навіть одна доза знижує ризик госпіталізації. Госпіталізація в районі 200 на мільйон серед невакцинованих. Однією дозою 80 в середньому на мільйон однією дозою вакцинованих. Серед вакцинованих однією дозою 30. Скільки разів різниця? 7. Вакцини працюють. Вакцини попереджають госпіталізацію. Вакциновані менше госпіталізуються. Навіть одна доза дозволяє вже знизити ризик госпіталізації майже в 3 рази. Тому хотілося, щоб ви про це знали. Протягом останніх 2 тижнів на Закарпатті значно покращився процес масової вакцинації від COVID-19. На сьогодні в області більше 400 тисяч щеплених. Та в порівнянні із даними по всій Україні область досі пасе задніх. І хоч на Закарпатті розгорнуто найбільше в Україні пунктів вакцинації. Я щиро просто закликаю вас, допоможіть нам достукатися до населення області. Доки ми маємо ще трошечки часу, максимально агітуйте людей, щоб вони приходили і вакцинувалися. Це захист, я не кажу, що 100%, але навіть якщо людина вакцинована захворіє, то перебіг захворювання буде значно кращий. Щепитися може кожен хоче. Для цього створено всі необхідні умови, доступні різні вакцини. Майже 300 пунктів щеплення нині розгорнуто по області. В області створено мережу з 217 пунктів щеплення та 52 мобільні громади, які можуть виконувати більше 10 тисяч щеплень на добу. Додатково вакцинується населення у будні на 15 центрах вакцинації, які працюють у кожному місті і колишньому райцентрі. Темпи вакцинації у порівнянні з попередніми тижнями збільшились на 110%. У тестовому режимі працюють пункти щеплення на центральному вокзалі. У нас на базі одного з приватних закладів в Ужгороді щеплення можна зробити кожного дня і та цілодобово. Лікарі наголошують, ризики нашкодити здоров'ю вакцинацією мінімальні, проте згубно впливає на весь організм коронавірус. Звичайно, обирати кожному особисто. Але лікарі вкотре просять жителів області подумати над тим, що краще – вакцинація або ж реанімація.